Зі співами і танцями 740-у річницю заснування міста Чоп святкували місцеві. Уже не тільки міста іменинника, а цілої територіальної громади. Розпочали зі святкової ходи, у якій представили місцеві традиції та культуру міста. Я щиро вдячний за запрошення на ваше свято. Хоча Чоп і Загонь – різні країни, але в нас одні цілі і проблеми. Тому ми активно співпрацюємо з вашою громадою, аби разом рухатись вперед. Загонь уже 15 років член Європейського Союзу, тому в нас багато досвіду, яким ми прагнемо поділитися з вами. На святковому дійстві, яке зібрало кілька сотень гостей, виступили талановиті містяни, народні гурти і ансамблі, як з Чопа, так і з інших куточків Закарпаття. Стараються прощати Чопа, прибирати Чоп, чистіший Чоп став. Щоб він розвивався більше, щоб нас обходила біда стороною і щоб ми були щасливі, здорові, ніякого коронавірусу в нас не було. Привітав зі святом всіх присутніх і Чопський міський голова Валерій Самардак, який зазначив, готовий працювати на благо громади, рухатись вперед і розвивати її. І коли я побачив сьогодні усмішки маленьких дітей, я зрозумів, що в першу чергу заради кого я роблю, працює Чопська міська рада і взагалі заради кого ми живемо. Я впевнений, що з підтримкою багатьох людей, малечі, дорослих, ветеранів, ми зробимо все те, що ми запланували. Представники 6 новоприєднаних населених пунктів представили учасникам фольклор та місцеві традиції, історію і побут, а також пригощали відвідувачів традиційними стравами. А це перший рік в місті з нашою громадою. Ми об'єдналися лише рік назад, але вже бачимо переваги в цьому, бо велика громада – це є більш достатньо, як мала громада. Ми були не мали бюджет дуже малий, а тепер вже маємо більше можливостей для цього, щоб розвиватися. Не сумували на святі і найменші жителі Чопської ТГ, адже для них було чимало розваг, атракціонів та конкурсів. А всі гості мали змогу поласувати смачними закарпатськими стравами у фудкорт-зоні.